розпрямлені плечі нашої малечі. Чудового дня, шановні слухачі! На цей раз я, Віктор Беляков, пропоную торкнутися такої витонченої та знайомої всім, хоча б із фільмів, теми, як перше кохання, яке не завжди буває взаємним. Тату, тат, а ти в школі коли-небудь закохувався? Було діло, є що згадати. А розкажеш? Та що там розповідати? Це почуття було одностороннє. А що, тебе теж спіткало це почуття? Не знаю, щось дивне. Словами складно описати навіть. Як же ти швидко дорослішаєш, дівчинко моя. А чи є що згадати вам, шановні? Певно, що є. І в кожного своя історія. Частіше за все це переживання, ревнощі, захоплення. По-перше, який би у вас не був досвід в цій темі, не перетворюйте його одразу на драматичний перед закоханим підлітком. Все круто, кохання – це чудове почуття, і його не треба соромитись. Але і кричати про нього на кожному кроці теж не варто. Досить корисно, коли між дітьми та батьками довірливі стосунки. Тоді і дорослі в темі, що як відбувається на стежці з пелюсток троянд, і тінейджер має певну підтримку і навіть слушну пораду. По-друге, не проявляйте надмірну зацікавленість до такої теми в дитини, бо можете тим самим відштовхнути її від себе. Хай краще сама розповідає все, що вважає за потрібне. Проте це не означає, що ви зовсім не маєте права мати інтерес до почуттів власної дитини. Як же краще пояснити, що до чого? Та й взагалі, чи треба щось радити в такій витонченій темі підлітку? Давайте спитаємо у психолога і арт-терапевта Наталії Лазаренко. Звичайно, і я, як і всі люди, переживала там закоханості різні в шкільному віці, і це абсолютно нормально. Я пам'ятаю свого періоду життя, десь клас 8, нам стало дуже цікаво. Ми, однокласники, один одному стали цікаві, як хлопчики і дівчатка. До того ми не помічали такої великої різниці, і це було дуже для нас важливим. Були записочки, ми їх передавали один одному, і це все чудово і прекрасно. Я, наприклад, згадую про те, що з батьками у нас не було обговорень таких тем. А знову ж таки, якщо ваша дитина до вас прийшла з таким обговоренням, це просто прекрасно. Якщо попросила поділитися своїм досвідом, як в тебе це було? Було це щасливе, чи було це трагічне, чи ваше кохання зараз із вами поряд? Про це важливо говорити, бо в світі сучасних технологій спілкування онлайн для наших дітей дійсно відходить на другий план такий контакт з людьми. Кожен переживає яскраві емоції, і для цього не потрібно кудись іти, з кимось зустрічатися, достатньо відкрити телефон чи комп'ютер, і ось тобі вже емоції, короткі відео, тут якісь рекомендації дають, тут іще щось, діти включені в це і переживаєте це. А для батьків важливо все ж таки розказати дитині про те, що зустрічі важливі, розмови важливі, пізнання світу внутрішнього один одного, бо ми так, знаєте, ходимо довкола і шукаємо якусь таємну інформацію, впливу на людей. Ми забуваємо те, що це все пізнається в принципі в процесі спілкування з іншими людьми. І що важливо, щоб ми могли обирати, і що важливо, щоб ми могли розуміти те, що це просто процес от зараз, який відбувається з нами. І ці емоції, які відбуваються, те незвичне, у підлітка це ж перша закоханість, взагалі якби незрозуміло, що зі мною відбувається. І про це важливо нам згадати дорослим, щоб трошки відключитися від такої повсякденної суєти, згадати про це і дати зрозуміти дитині, що нічого катастрофічного не відбувається. Так, це нові відчуття, це нові почуття, але ти зрозумієш, ти до цього звикнеш, ти, можливо, будеш згадувати, насолоджуватися цими моментами. Адже коли ми послухаємо дорослих, то вони розказують про цю першу закоханість, про перші поцілунки чи дотики, як найяскравіші моменти в своєму житті, бо вони були самі незвичні, вони були самі такі, які запам'ятовуються для нас. Але варто пам'ятати про те, що ми можемо продовжувати згадувати ці моменти, і ми можемо їх відновлювати в своєму житті. Це варто робити. Не треба ставити на останнє місце кохання і почуття. Адже в світі, коли ми включені в досягнення якихось цілей, зупинитися, поспостерігати за своїми відчуттями, за іншими людьми, насолодитися любов'ю. Я здатен кохати. Це чудово. Це чудово. Це про мене, про мою особливість. Я здатен це робити. Так само і дівчина
дівчинка, я здатна кохати, це прекрасно, це чудово, це про мою особливість, про мою здібність. Так, буває нерозділене кохання, бувають розчарування в коханні, але розчарування виникає там, де були дуже великі очікування. І, можливо, саме про це треба і поговорити з вашою дитиною, коли вона про це запитує. Без порад, от що важливо нам, дорослим, зрозуміти, що не треба на кожну фразу давати якусь пораду. Відкрийте світ, внутрішній світ своєї дитини, допоможіть дитині зрозуміти її бажання, на що вона розраховує, на яку реакцію. Наприклад, дівчинка там перший раз там підфарбувала губи, щоб сподобатися якомусь хлопчику, пройшов день, а він навіть не звернув на неї уваги. То послухайте про її переживання, хай вона вам про це розкаже. Чи навпаки, там дівчинка там чи хлопчик на щось розраховував, він себе вів цілий день як джентльмен, допомагав цій дівчинці, відкривав перед нею двері, а вона не звернула на нього уваги. То і підтримайте, будьте підтримуючою стороною в цьому, хай ваша дитина розкаже про свої очікування. А щоб менше були розчарування, треба точно зменшити свої очікування. Наша фантазія інколи нас несе, і ми уявляємо, як то воно все буде ідеально, але ми розуміємо, що в світі так часто буває, що наші фантазії не співпадають з реальністю. І тут знову ж таки, що важливо зробити, це адаптуватися до того, що все йде не по плану. Напрацювати в собі навики стресостійкості. Окей, а якщо все піде не так, як я очікував, що тоді я буду робити? І цим, коли дитина вже вам це розкаже, і ви про це проговорите, дитина наче проживе цю емоцію, і коли це реально станеться в її житті, вона вже не буде настільки сильною. В неї вже з'явиться начебто новий досвід. Досвід цих нових переживань. Не бійтеся розказати про ваші невдачі, про ваші переживання. І не забудьте, знову ж таки, сказати про те, що було успішним, і описати, не рекомендуючи, а просто описати. А я в такій ситуації там зробив ось так і ось так. А мій друг зробив ось так і ось так. А там іще хтось ось так і ось так. Щоб у дитини було як мінімум декілька варіантів розвитку подій. Може піти ось так, може ось так, а може ось так. Дитина трошки заспокоїться. Вона вже не буде така емоційно включена в ці переживання. І варто пам'ятати, що слово «любити», слово «любов», «люблю» – це про мене. Це не про реакцію іншої людини. Якщо я здатен любити, то це прекрасно. Це прекрасна моя особливість. Я люблю. Без очікувань. Підлітки, вони бувають так масштабу, у них катастрофічна, да, така проблема глобалізована дуже. Тому варто пояснити про те, що насправді ніяке почуття не триває вічність. А навіть якщо є якась любов, яка проходить через роки, то ми звикаємо до цього і ми звикаємо жити в цих нових умовах. Об'єкт нашої любові не відповідає взаємністю. Така реальність. Можна почитати легенди з дітьми там про любов, а які є види любові взагалі, да? А яку ти, як тобі здається, який ти вид любові переживаєш? Поговоріть про це з вашою дитиною, почитайте приклади якісь, можливо, відомі люди, адже багато відомих людей, тут вони кохали одне одного, тут вони розійшлися, потім вони завели сім'ї, потім вони знову зустрілися. Тобто настільки багато варіантів, щоб у вашої дитини, яка тільки починає це пізнавати, починає пізнавати цей світ, з'явився досвід і якесь уже розуміння, якась уже опора була, що те, що я відчуваю, це не катастрофічно, те, що я відчуваю, я звикну до цього. Да? Це просто зараз такий період, який потрібно пережити. Опиши це, як ти це відчуваєш, як ти думаєш, щоб коли людина любить іншу людину, як вона себе поводить, що вона робить. Тобто оце такий емоційний зв'язочок з вашою дитиною і буде базою, і буде підтримкою для вашої дитини, коли вона буде про це говорити, а де ти в тілі відчуваєш цю любов, в серці я там щось відчуваю, о, так це прекрасно, отже в тебе є душа, ти відчуваєш, і це чудово. Інколи наша душа потребує не стільки приємних емоцій, приємних переживань, як глибоких, тяжких і складних переживань. Тут можна подивитися мультфільм «Душа», там, де якраз це пояснюється, що, можливо, твоя душа це вибрала для чогось, та для якоїсь мети. І тут уже підліток буде переключатися, а, так це в цьому є якийсь там глибокий сенс, та, мені треба в цьому розібратися, можливо, дійсно моя душа там для чогось хоче пережити цю там любов, в якої немає взаємності. І це переключання буде допомагати дитині не зосереджуватися, не катастрофізувати ці відчуття, трішки їх врегульовувати і робити меншими для переживань. Як не порушити кордони в цій темі? Коли, наприклад, підліток
Не дуже хоче про це говорити, але ж батьки переймаються за свою дитину. Спочатку ми звертаємо увагу на своє життя і на свої переживання. Задаємо собі питання, а чому мене це так сильно включає в переживання? Можливо, це відголоски дійсно із мого минулого. Можливо, мені знайомі ці переживання. Батьки багато роблять таких переносу своїх почуттів на дитину. А нам важливо зрозуміти, що насправді ми не знаємо, як відчуває дитина. Нам тільки здається, що вона може відчувати так, як ми відчуваємо. І наші переживання були дуже глибокими. Поспостерігати акуратненько, без насилля, знову ж таки в діалозі, а пропонувати дитині, хочеш про це поговорити? Дитина може сказати, так, хочу, ні, не хочу, хочу, але не зараз. Да? Будь-який варіант, він нормальний, ми повинні його сприйняти. І тут і є, оце, щоб не порушити кордонів дитини, щоб дитина відчувала себе захищеною. Коли вона буде почувати себе в безпеці, вона буде йти на більш відверті розмови з своїми батьками. Діти чого бояться, чого закриваються, чого не хочуть говорити, і чому вони починають обманювати? Тому що вони бояться неадекватної реакції своїх батьків. Дитина думає, да що ж я такого сказав? Наче щось не таке вже там катастрофічне сказав, чому у батьків така реакція? Ні, батьки – це ті люди, яким не можна нічого говорити, бо те, що викликають батьки, це ще сильніше мене пригнічує. Тому тут дуже-дуже акуратненько треба про це говорити, проаналізувавши спочатку, як це було в мене, які були в мене переживання щодо цього, і що зараз в мене відбувається в моєму житті. Знаєте, у нас батьки приходять, і вони сьогодні негайно хочуть вирішити цю проблему. Да? Але потрібно згадати про те, що проблема створювалася деякий період, тому на вирішення цієї проблеми також треба деякий період. А ми звикли до швидких задоволень. Хочу – маю, да? Хочу – отримую. Нам треба навчити себе до того, що важливо десь потерпіти. Це не те, що можна вирішити ось так, ось ви щось зробите, і в вашій дитині там щось зміниться, вона буде себе почувати щасливою. Розберіться, які у вас почуття викликає те, що ваша дитина зараз переживає страждання. І дозвольте вашій дитині переживати ці страждання, бо життя – це не тільки пелюстки троянд, а життя – це терни, життя – це колючки, життя – це йти насупротив, життя – це долати перешкоди, тому це абсолютно нормально. Але життя – це не суцільні перешкоди. Бувають часи, коли складно, бувають часи, коли легко. І це важливо зрозуміти. Зрозуміло, що боляче, дитиночка, кровиночка страждає. Але дайте вашій дитині здобути цей опит. Є рана на душі, вона затягується шрамом, і це місце стає більш твердішим для подальшого сприйняття. Тобто дайте можливість отримати цю рану, загоїти цю рану, отримати шрам, зробити висновки, і тоді ваша дитина буде в інший раз не такою вразливою. Отож, як би там не було, по завершенню передачі обійміть свою закохану юнь, надавши підтримку в невзаємному коханні, або ж порадівши разом за нові почуття, що віднині доступні вашій дитині. А мені, Віктору Белякову, час прощатися з вами, але лише до наступної передачі. Розпрямлені плечі нашої малечі.